Сигарети, алкоголь, автомобілі і не тільки – це лише частина того, що вилучають на державних рубежах. Журналісти М-студіо звернулися із запитами, скільки і чого було конфісковано та реалізовано на Закарпатті. Отримавши відповіді, можна стверджувати, що за минулий рік митною службою було конфісковано товарів та майна на суму близько 13,5 мільйонів гривень та передано для подальшої реалізації. Митною службою конфісковано товарів і майна біля 13,5 мільйонів. І передано для подальшої реалізації у виконавчу службу, де реалізовано виконавчою службою з цих сум біля 2,2 мільйона гривень. Майже та ж сума поступила в бюджет. Тобто в бюджет поступила сума 2,1, це на 100 тисяч менше, як мало би бути, але це пояснюється тим, що можливо ці кошти ще не дійшли до бюджету, а тому можна стверджувати, що загальна сума поступлення до бюджету склала понад 2 мільйони. У відповіді виконавчої служби ми отримали наступне. Цитую. Від закарпатської митниці було передано тютюнових виробів в кількості 63 961 пачку та алкогольних напоїв у загальній кількості 2408 штук, в тому числі 1074 банок пива на загальну суму 5 518 204 гривні. Транспортних засобів у загальній кількості 60 одиниць на загальну суму 9 600 133 гривні. Протягом 2021 року реалізовано конфіскованого майна, вилученого митними органами, на загальну суму 2 216 563 гривні 24 копійки. Протягом 2021 року перераховано до державного бюджету коштів, отриманих від реалізації конфіскованого майна, на загальну суму 1 083 399 гривень 14 копійок та перераховано на рахунок митного органу податків та зборів на суму 964 410 гривень 90 копійок. Ми зробили запити і маємо статистичні дані, то ми бачимо, що це мізерні суми. Можемо оцінити, якщо за цілий рік, 2021 рік, з конфіскованого майна до бюджету надійшло 2 мільйони, то це дуже мало. Дуже мало, тому що держава потребує набагато більше надходжень із від митних служб і прикордонників. В Україні розпорядження конфіскованим майном, у тому числі його реалізація, здійснюється державними виконавцями після рішення суду. Загальна сума із тих конфіскованих товарів, які були конфісковані в 2021 році, це загальна сума. А якщо по сигаретам, то там, я думаю, набагато менше. Чому можна ще десь робити скидку на такі питання, як конфісковано товару, який залежується на складах або передається безкоштовно. Реалізація ж конфіскату в Україні має бути більш публічна. Громадськість повинна бачити, що державна казна наповнюється чесно і ніхто на цій темі не зловживає. Інформації про вилучення товарів через порушення митних правил дуже багато. Проте інформації, де їх реалізовують, у рази менше.